Сергій Капранов на сцені шоу «Україна має талант». Сергію, іди до мене, будь ласка. Я хочу сказати, що якщо хтось придрімав біля телевізорів, то всі прокинулися вже зараз. Скажи, у тебе не вийшло в фіналі показати 8 стільців. Ігор тебе просив, що все ж таки потрібно було, щоб було 8. І сьогодні ти це зробив. Ти нам довів чи що? Ми тобі і так вірили. Ну, це подарок буде. Для Ігоря? Да. Ігорю, сподіваюсь, тобі сподобалось. Супер, 8 стільців, браво. Ти справжній мужчина, сказав, зробив? Тільки більше не обіцяй, більше, добре? Тому що ми не витримаємо. Ні, я не витримую, 9 я не витримую, я точно. Ну що ж, Сергій, я бажаю тобі удачі сьогодні. Я сподіваюся, що і все вийде у тебе, і в нашому шоу, і взагалі в твоєму подальшому творчому житті. Це був Сергій Капранов. Сергій Капранов.